Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. Сьогодні моя співрозмовниця Віта Атаманчук, заступник голови обласної державної адміністрації. Доброго вечора, Віта. Доброго вечора. Дякую вам за те, що ви знайшли в своєму щільному графіку можливість побувати в нашій студії. Глядачам я хочу сказати, що говорити ми сьогодні з Вітою Вікторівною будемо про людей, які були тимчасово переселені зі сходу України і з Криму до Кіровоградщини в пошуках, не знаю, спокійнішого життя, мабуть, так краще сказати. Отже, Віта Вікторівна, я знаю, що цим напрямком ви займаєтесь практично з початку подій на Сході, і як ніхто знаєтесь на цих проблемах. Почнемо з цифр, а далі вже більше про факти. Скільки сьогодні ми прихистили в своїй області переселенців? Ну, варто було б зазначити, що сьогодні якраз рівно рік, коли ми створили штаб, який опікується організацією життєдіяльності тимчасово переселених осіб. І на сьогодні ми маємо такі статистичні дані, що на сьогодні на території Кіровоградської області перебуває 10 066 осіб тимчасово переселених. Але треба зазначити, що крім того, на облік стало близько вже 12 тисяч і 1500 повернулося або на схід, або переїхало до інших регіонів України. У зв'язку з тим, що не вщухає, на жаль, війна на сході, чи відчуваємо ми з загостренням ситуації там збільшення кількості людей, які переїжджають сюди? Так, насправді, протягом двох останніх тижнів кількість родин, які прибувають на території Кіровоградської області, суттєво збільшилась. Тобто, це свідчить про те, що ситуація на сході насправді загострилась, і люди розуміють, що щоб врятувати себе, своїх дітей і родини, вони змушені переселятися на інші території. Віта Вікторівна, приїжджають вони до нас своїм ходом? Тобто, вони ж знаходять можливість якимось чином дістатися центральної України чи то іншої частини держави, де спокійно? Так, переважна більшість дійсно добирається своїм ходом, і варто зазначити, що громадяни, які проживають уже на території нашої області, передають інформацію щодо того, що їм досить комфортно і позитивно мешкається на території нашої області і вже запрошують відповідно своїх родичів. Але ми не говоримо, не замовчуємо про те, що ми дійсно маємо низку проблем, з якими зіштовхуються тимчасово переселені особи у нас в регіоні. І ми об'єктивно оцінюємо і свою роботу, і ті проблемні питання, які маємо вирішувати фактично щоденно. Дещо почали відповідати на моє наступне питання, що стосується того, наскільки ще людей, які переїжджають до нас, ми можемо не просто прихистити, а й дати їм можливість соціально адаптуватися, тобто робота і таке інше. Чи, в принципі, є такий ліміт, наскільки б це цинічно не звучало, людей, яких ми можемо прийняти і дати ради, а не просто сказати, доброго дня, добре, що приїхали? Так, на сьогодні ми маємо низку об'єктів, як комунальної власності, державної власності, так і приватних садиб у сільських населених пунктах. На сьогодні маємо таку чітку цифру, це близько 1000 осіб. Що це за, який контингент ми можемо прийняти? В першу чергу це діти-сироти, тобто ми знаємо, що маємо вільні місця у наших інтернатних закладах. Також це геріатричні заклади, тобто заклади для осіб з обмеженими можливостями і літніх осіб. Ну і, звичайно, що ми можемо поселити родини у сільських будинках нашої області. До речі, є охочі саме в селі оселитися? Звичайно, оскільки, знову ж таки, я вже говорю про те, що маємо досвід більше, ніж 100 сільських будинків у нас заселених родинами зі Сходу. Тому, напевне, вже діляться своїм досвідом проживання в цих будиночках, у селах нашої області. Тому є громадяни, які їдуть зі Сходу і вже безпосередньо навіть говорять про те, що готові проживати в тому чи іншому селі поряд із своїми рідними. Тим більше тепер, коли літо, є можливість обжитися і таке інше. Віта Вікторівна, ви сказали, ми готові прийняти людей похилого віку, які потребують догляду, дітей-сиріт. Чи можемо ми цю інформацію якось транслювати туди, на схід, аби там розуміли, що їм є куди їхати? Справа в тому, що така інформація і надається, якщо ми говоримо про наш центральний штаб, який розташований в Києві. І крім того, ця інформація поширена, зокрема, ми маємо зв'язок із Донецькою і з Луганськими обласними адміністраціями. І відповідно, коли плануються такі перевезення літніх осіб, а зокрема, ми маємо сказати, що до нас переїхали особи в наші психоневрологічні інтернати, то
ми відпрацьовували ці питання із вказаними адміністраціями. Тому ця інформація є, вона поширюється у відповідні органи, вона в доступі, так, і однозначно, що ми готові прийняти, якщо буде така потреба. Коли говоримо про людей працездатного віку, чи адаптовані, от, скажімо, ті, хто першими, так, переїжджали на Кіровоградщину, думаючи, що це там тиждень, другий, можливо, кілька місяців, але так склалося, що доводиться залишатись надовше. Чи адаптовуються ці люди і знаходять себе в нових обставинах, чи все-таки більше схиляються на підтримку влади і чекають, коли настане мир там, де вони жили раніше? Ну, варто зазначити, що працездатних осіб із тієї кількості осіб, яких я зазначила, з 10 тисяч, у нас близько 2 тисяч осіб – це працездатні особи. 1000 з них звернулася до центру зайнятості. Центру зайнятості, так. І з них 340 осіб працевлаштовані, інші отримають допомогу по безробіттю. Тому щодо іншої тисячі, я так думаю, що або їх задовольняє та соціальна виплата, яку вони отримують, або, напевно, вони працевлаштувалися самостійно, не інформуючи про це наш обласний і регіональні штаби. Віта Вікторівна, раніше йшла мова про те, що в Новгородці будуть створені умови для переселенців. Йшлося про цілий будинок, який буде відремонтовано, адаптовано для людей, які зможуть в ньому оселитися. Яка ситуація стане на сьогодні? Дійсно, зараз область має можливість реалізувати такий проєкт. Тобто проєкт називається «Життя заради майбутнього». І за великим рахунком, насправді, є така можливість сьогодні у Новгородці відновити п'ятиповерховий гуртожиток, який попередньо належав ПТНЗ номер 36, і, крім того, відновити дитячий садочок. Сподіваюся, що будуть такі можливості, що вдасться зреалізувати цей проєкт, оскільки він може забезпечити проживання і бути домівкою для 470 осіб. Проєкт розрахований на молоді родини, які мають маленьких дітей, і, крім того, фінансує його Європейський Союз, і, крім того, якщо нам вдасться позитивно його реалізувати, то Європейським Союзом декларувалось про те, що будуть такі надані можливості для створення нових робочих місць. Тому, звичайно, що для нас дуже важливо, щоб цей проєкт реалізувався. Цікаво, яким чином будуть проводити літо ті, хто переїхали до нас, тому що, скажімо, ті, хто діти там, да, які живуть в Кіровограді, мають бабусь десь у районах, і вони роз'їдуться, і в них все буде добре, складеться гарно відпочинок. Що стосується і дорослих, і маленьких переселенців, якимось чином про цей момент подумали? Ви знаєте, ми б хотіли, враховуючи, що маємо досить обмежені можливості, і фінансові, і враховуючи економічну ситуацію в державі, ми б хотіли, крім того, що надавали матеріальну і фінансову допомогу нашим тимчасово переселеним особам, попрацювати ще б над тим, щоб їм допомогти інтегруватися в наше суспільство. Адже ми розуміємо, що наслідком розколу між Сходом, Заходом і Центром все-таки були використані інформаційні потоки, як ми називаємо зараз, її інформаційною війною. На сьогодні, якщо врахувати рік навчання дітей зі Сходу на території Кіровоградської області, то хотілося б відзначити, що ми не мали ніяких скарг щодо мовних проблем, що діти досить швидко, особливо в сільських населених пунктах, діти досить швидко інтегрувалися, переходили на навчання українською мовою. І на сьогодні більшість із них зазначає, що Кіровоградщина фактично стала другою батьківщиною, особливо ті родини, які втратили свої помешкання. І ми зрозуміли, що варто б все-таки було б зайнятися таким, знаєте, напевно, ідеологічним лікбезом. Ми зараз започатковуємо краєзнавчі студії, такі історичні лекторії. І, знаєте, вже маємо певні результати. На сьогодні наші тимчасово переселені особи говорять, чому ж раніше нам ніхто про це не говорив, чому раніше нас цього ніхто не вчив. І ми сподіваємося, що така взаємодія і громадськості, і наших істориків, наших науковців, дасть певний результат, що все-таки наші східняки, яких я так по-доброму називаю, вони дійсно відчують себе громадянами України і відчують певну гордість за нашу країну, незважаючи на те, що ми перебуваємо в досить таких складних і економічних умовах, і враховуючи ситуацію війни в нашій державі. Дякую вам за розмову сьогодні. Готові підтримувати вас анонсом тих заходів, які ви зараз озвучили на нашому каналі. Можливо, це допоможе збільшити аудиторію. А глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Вітою Вікторівною Атаманчук, заступником голови обласної державної адміністрації. Такою була тема дня сьогодні.